Восьмикласник Влад сьогодні вперше записався на прийом до лікаря через електронну систему. Каже, що така новація йому до вподоби. Электронная очередь – это очень классная штука. Можно записаться к врачу через телефон и компьютер. И это очень… Не нужно ждать в очередях и все. Наявність інтернету в смартфоні або комп'ютері – все, що потрібно для того, щоб отримати талон, який є підтвердженням вашої реєстрації в черзі. Варто лише зайти на сайт та зазначити дату та час візиту до спеціаліста. Втім, Владислав вважає, що цією системою користуватись може тільки молодь. Ви знаєте, скільки нас варили, що зараз голова пухне. Бо більшість пенсіонерів не знає або ще не розуміє, що і як треба робити. Бабушки, дідусі, ну, не будуть розбиратися в комп'ютерах, ну, не то, що не будуть розбиратися, вони не розбираються. В цій ситуації вихід є, бо реєстратуру ніхто не відміняв. Завітавши до лікарні або зателефонувавши, ви також потрапите до лікаря. Але вже без черги, адже знатимете, о котрій годині він вас очікує. Так зробила пані Тамара, яка сьогодні має намір потрапити до терапевта. Це щоб в черзі не стояти. Дали талончики, я йду к врачу. Вот сейчас только узнала, я-то шла целенаправленно к врачу, там мои анализы, все. Мне эта система очень нравится, подходит. Також електронний талон можна отримати через тачскрін-термінал, який встановлений у холі центру. Все, що треба – ввести номер мобільного телефону. Потім система перевірить, чи дійсно ви власник цього номеру і вам зателефонує. Підтверджуєте реєстрацію, натиснувши одиницю, і ви в системі. Ось я в системі. Оскільки я не з міста Миколаєва, в мене немає записаного тут сімейного лікаря, тому я вибираю собі інших, наприклад, п'ята амбулаторія. Вибираю спеціалізацію терапевт, ось лікарі. І далі залишається обрати час, на який вам зручно прийти. В результаті я знову маю смс і маю ось такий талон. І з ним фактично пацієнт може, минувши реєстратуру, вже направлятись до лікаря в зазначений час. Система поліклініка без черг в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 працює з 1 січня. Станом на 15 березня системою в цьому закладі скористувалися 11 тисяч 944 пацієнтів. За словами головного лікаря Тамари Дубінець, це один з етапів медичної реформи. Наступний крок – підписання декларації сімейним лікарем. Декларація буде заключатися з 1 апреля цього року. Больной может заключить договор с врачом вне зависимости от его места нахождения. То есть, если он живет в другом районе города, он имеет право заключить с врачами, которые работают здесь у нас. Тож медична реформа працює, і саме вона забезпечить доступність та якість первинної медичної допомоги для миколаївців. Ольга Бережна, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.